Уночі атакували Москву та область. У цьому випуску розповім вам про це, а також про інші різні вибухи та пожежі у Росії. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі Фабрика Новин. Ставте свої вподобайки, тисніть підписатися та на дзвіночок. Далі до деталей. У соцмережах навіть оприлюднили відео, на якому зафіксовано момент знищення БПЛА у Підмосков'ї. Уламки розлетілися на кількасот метрів. Частина впала прямо на Горьківське шосе. Ось це відео оприлюднив місцевий. Коментував побачене традиційно – грубим руським матом. Вон осколки безпілотника, валяються, горяться. А під відео ще цікавіші коментарі. Якось росіяни не розуміють, куда ви в 3 часа ночи едете все? Не понимаю, как вообще украинские БПЛА до Москвы долетают? Их почему еще на границе не сбивают? Есть какие-то лазейки, которые надо перекрыть? И найсмачнейшее? Я подумала, это Сергей Собянин комментирует. Сергей Собянин – це мэр Москвы. Він ЧП прокоментував у своєму телеграм-каналі. Далі його цитата. Сьогодні ночью в Богородском городском округе силами ПВО пресечена попытка атаки беспилотника на Москву. Разрушений и постраждавших в результате падения обломков предварительно нет. На месте работают экстренные службы. Після падіння уламків шосе перекрили. По обидва напрямки в районі села Моніно почався утворюватись затор. Крім того, вибухи чули також і в Білгородській області. Там дроном влучили в інфраструктурний об'єкт. Інформацію підтвердив місцевий губернатор. Цитую. В Грайворонському городському окрузі атаки дрона «Камікадзе» підвергся інфраструктурний об'єкт зв'язі. В результаті детонації два чоловіка пострадали. У мужчин – осколочні ранення нижніх конечностей. Бригадою скорої вони доставлені в городську больницю номер 2 города Белгорода, де врачи оказують їм всю необхідну допомогу, написав у своїх зведеннях Гладков. А от Генштаб України прозвітував про армію дронів, які передали силам логістики. До партії увійшли понад 2000 пташок виключно українського виробництва. Серед них коптери та БПЛА літакового типу, розвідувальні, камікадзе, багаторазові бомбери, йдеться, власне, у повідомленні від Генштабу. Зауважимо, що лише минулого тижня безпілотниками уражено 39 танків, 57 гармат, 34 броньовані машини та 307 опорних пунктів ворога. Про це також повідомляють. Тим часом у російському Міноборони кажуть, що нібито російські средства ПВО перехватили два снаряди систем «Хаймерс» і «Ольха». Унічтожили 31 український безпілотник за сутки. І поки вони офіційно хваляться, руський народ живе своїм життям. От у Калінінградській області невідома спробувала підпалити воєнкомат. «Ет що происходит?» – запитує авторка відео і продовжує з вікна знімати палаючу будівлю навпроти. На відео також добре видно жінку на вулиці. Вона з телефоном у руках. Як згодом стало відомо, саме ця людина кинула пляшку із запальною сумішю у будівлю та, власне, знімала для когось те, що відбувається. За даними РосЗМІ, все сталося у місті Советск. Зараз палійку шукає російська поліція. То що ж, що це відбувається в Росії? Пишіть свої думки у коментарях. Не забувайте підписуватись на Фабрику Новин та ставити свої вподобайки. У нас ще багато цікавого та актуального. До зустрічі!